Добрий день, дорогі друзі! Не пам'ятаю ще березня місяця, щоб у нас не було снігу. Кожний рік в цей час іде сніг. В прошлому році він йшов 23-го числа. Ну, а сьогодні вже 29-е, трошки. Але ж буває, що в самому кінці, в якомусь році, він саме був в самому кінці березня. Було так багато снігу, що я не могла відкрити двері на веранді. Зараз я вам покажу, чим я займаюся в такий час, коли на дворі отака непогода. Он ходила тільки, що закрила свою крупнолисну гортензію, плюнкою закрила. Бо сильний ураганний вітер і прикрила карпічиками. Ну, в общем, закрила, сховала її. А зараз вам перейду дим і покажу, що ж у мене там цвіте зараз, чим я радуюсь. Ось моя кухня. Оце тут кухонні мої квіти. Доцвітає клівія кіноварна. Бачите, у неї в одному горшечку три ділянки, три куща. Я їх не розсаджую. Їм тут дуже спокійно і комфортно. От вона викидає, тут старша, оце мамочка збоку, а оце діточки. І ці діточки по черзі цвітуть. В прошлому році та цвіла, в цьому році це. Оце вже другий цвітоносець це зараз. Поки я на саду бігаю, то це вже другий цвітонос. Ось така в мене гібіскус варігатний. Трохи вже обрізала, але вона в мене не черенкується. Гібіскуси щось в мене не хочуть черенкуватися. Та я і не дуже сильно за ними хвилююся. Такий красивий він свів червоною квіточкою, такою, як з клювіком. Ось такий папа Кріном. Кріном в мене в цьому році перевершив всі мої сподівання. Прийшлось подивитися, яку ставить паличку, щоб підв'язати оці огромні листя, бо тут же утеплений пол, то листя достає аж до пола. І вже скільки підставок? Ось одна підставка, і друга підставка. І це прийшлося підв'язати проволочку аж наверх. Ось така красота у нас за вікном. Почали цвісти гераньки. Одна така красотулічна. Ось друга. Це початок цвітіння. Там в мене ще багато фуксій. Тут будуть іще ось цвісти, бачите, з бутончиками. От така геранька. Теж салатова стала, бо вона завжди буває коричнева, але ще нема сонечка, в неї листочки. Це сентіньял, периньял. Так, знову ось показую вам іще одна фуксія. У мене їх тут дуже багато. Ну, це ж то, що я купляла діфенбахію. Ось вона випустила новенький листочок. Гернюня стоїть. Так, це в мене висхінантус мраморний. Так, як вам показати. Ну, ось, бачите, які листочки мраморні. Так, це дисканція. Красотулічна на верхній полочці. От знову це в мене фуксія, яку я привезла із Гавріловки, з окупації. Так що я їх і обрізаю, і обламую. Так, і ще оце ось похоже на традисканцу, але може бути це рево. Це мені принесли, конкретно ще і не знаю. Ну, оце вже, як мені підсказали, драцена, назва в неї є. Оце цей горшечок мені привіз син, не знаю, де він взяв, він теж його не знає. От, і вона в мене ж була з білою квіточкою, прошлий раз, коли я знімала. Ось іще одна клівія кіноварна. Це цвіте іншим кольором. Якщо та цвіте таким помаранчевим, а та цвіте трошки світліша.
Це вже ділилася. Ось, будь ласка, діли, не діли, а вона все рівно пускає багато діточок. Так, ребята, знову показую слідуче вікно, там, де я обстригала, вони чисто алкітую, ось показувала, там, де в мене куточок з гортензіями. Знову, оце ще одініуми, що в мене спаслися, два чи три одініума із 100 штук. Бачите, доглядаю, побачу. Ще одна фуксія, і ще одна фуксія. І есхінантус прекрасний. Пішов угору, пішов угору. Так, це я лікую орхідеї. Так, це фікус Бенджаміна. Обрізаний. Бачите, розпушився. Так, і ще один есхінантус прекрасний. Тут гіпіаструми викидають листочки. А от іще моя красунечка золота рибка. Нематантус. Ілі гіпоцирта. І вона така гарна. Ну, бачите, листочки бронзові, такі блістящі, блістящі. Обалденне. Ну, вона ж цвіла, я вам вже знімала. Ось калла. Калла, не знаю, якого кольору, в мене було багато. І вже залишилась тільки одна. Ось таку викинула стрілочку велику і викинула листочок. Перший листочок. Так, ну, це я вам це показала. Ось переходжу ще на це. Тут у мене повне вікно гіпіаструмів. Так, ростуть. І з мене, не знаю, що з ним буду робити, нічого воно не хоче. Викидає, спить зимою, і потім нічого з договору з нього не виходить. Знову ще одна фуксія. Калатея. Вірніше, це маранта. Так, і ще ось сінгоніум маленький росте. Ну, а це аморкрінуми. Бачите, що робиться, з якими довгими у них листям. Листя по 1.5 метра довжини. Крінум високий, а аморкрінум ще довший. Так, це в мене ось подаруночок для внучки. І це в мене іде цисус ромболісний. І знову ще одна аморкрінум. Бачите, я роблю їм підставку, в них дуже довгі ножки. Ах, там не показала. Ну, в общем, вони, дивіться, оце в них, вони відлічаються від цих луковичних тим, що в них ножки йдуть шелушастеї. Оця шелуха сильно-сильно швидко очищається. Вона золотіста така, зверху то зелена, а оце знизу вона осипається. Ну, це в мене гіпіаструм, який я спасала, вже розрісся, був маленький, гнилий. За кілька років я його спасла. Ну, от такий в мене. Це тут ще один аморкрінум. Так, що тут у мене ще таке цікаве ось. Начеренкованая. Драцена, хотіла сказати діцентра. Так, це мені ось приїжджали хлопчики мої, солдатики, в отпуск, і мені подарували отаку трояндочку. Бачите? Дуже була рада їм зустрічі, їм дали вихідні пару годин, пару днів, і вони до мене заїхали привітатися. Ось така кухня на сьогодні, ребятішки. На другому поверсі я потім піду познімаю вам орхідеї, які я спасала. Орхідеїв там почали цвісти. Зараз знайшла один канал, де дівчинка розказує про орхідеї і підписує назви. Тому що ми, як купляли з дочкою, ми назви не вибирали, бо знаєте, що в епіцентрах їх ніколи не підписують. Просто фалінопсіси і все, і ціна. От. От так, друзі.
показала вам трошки, це тільки кухні, а в іншій кімнаті теж там повно всяких рослинок. І герані, і жакаранда росте. Ну, в общем, там потім пізніше все покажу. На цьому вам до побачення, мирного дня. Сьогодні в нас шахеди літали вночі, 12 штук збили. От. Були влучання. Мирного, мирного вам дня. Все буде наша Україна. Відродимо її. І прикрасимо садами своїми і квітами. До побачення, мої дорогі друзі.